13.30 на студійному годиннику. Далі розповідаємо лише про найголовніше у студії Ірина Мочульська. Доброго дня. На Львівщині у Залізках на Жидачівщині закінчують ремонтувати залізобетонний міст через річку Дністер. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг Львівської області. Міст стане частиною траси М12 Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Як виглядає міст зараз, ви можете бачити на своїх екранах. Окрім реконструкції мосту, там влаштовано під'їзні дороги до моста. Наприкінці минулого тижня там нанесли фінальний шар асфальтобетонного дорожнього покриття. Також підсилили основу та влаштували нижній шар асфальту. Також на мості вже влаштовані тротуари, перильне та бар'єрне огородження, освітлення. Підрядник, а це фірма «Онур», ще має провести роботи із організації дорожнього руху, а саме поставити дорожні знаки та нанести розмітку. Нагадаю, роботи розпочали ще минулого року. Їх вартість становить майже 229,5 мільйонів гривень. Довжина відремонтованого мосту становить 181 метр, а ширина проїжджої частини – 15 метрів. Частина Шевченківського району майже добу буде без гарячої води. Це пов'язано із заміною тепломережі на вулиці Миколайчука. Про це інформують у Львівтеплоенерго. Без гарячої води вулиці Мазепи, Ленона, Миколайчука, Плугова, Росточа, Студинського, Щурата та інші. Із повним переліком можна ознайомитися на нашому сайті, а відновити подачу води мають завтра, 21 серпня. На Радехівщині загинув мотоцикліст. Як повідомили у відділі комунікації Нацполіції області, вчора близько 20:40 у селі Стоянів 26-річний житель району не впорався з керуванням мотоциклом, з'їхав у кювет та перекинувся. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. За фактом відкрите кримінальне провадження, проводять досудове розслідування. Сьогодні у Брюховичах розпочались дводенні змагання із пожежно-прикладного спорту. Вони відбуваються у спортивному комплексі обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Команди Львівщини змагаються у чотирьох видах спорту, а це підйом по штурмовій драбині, подолання 100-метрової смуги із перешкодами, пожежна естафета та бойове розгортання. Більше про ці змагання ми розповімо вам у випусках новин упродовж дня. Сьогодні у Львові перебувають іноземні туристи, які приїхали до України, щоб дізнатися про життя та культуру нашої країни. Вони беруть участь у проєкті міжнародної молодіжної організації, що займається обмінами студентів із різних країн світу. Туристів приїхало близько десятка з різних країн, а це, зокрема, Китай, Індонезія, Єгипет, Марокко. На Львівщині вони вже побували у Рудках, Калинові та Стрию. Про враження від побаченого вони ділились із Іванкою Дусько. Ці студенти приїхали до Львова за програмою обміну. Сьогодні гуляють Львовом за маршрутом від Львівської опери до Стрийського парку. Однією з наших цьогорічних програм є «Популяризуємо Україну разом». Ця програма має на меті відкрити культуру України, розказати більше про культуру нашої країни для іноземців. Ібрагім живе у Єгипті. Каже, коли їхав в Україну, знав про неї тільки те, що вона розташована у Європі. Тут все дуже різниця від Єгипту. Мені тут дуже подобається. Напевно, це найкраще місце, яке я відвідав. І люди тут дуже добрі. На час проекту учасники живуть у людей, які зголосилися їх прийняти. Хагер мала можливість пожити разом з сім'єю у Рудках та у Стрию. Розповідає, разом з ними подорожували. Вони показували їй улюблені місця у своєму районі. Спочатку, коли я була у Єгипті, я завжди говорила Тарасу, що не хочу жити у приймаючій сім'ї. Я боялась жити у новій сім'ї. Але з моєю першою сім'єю, яка мене приймала, ми товаришуємо досі. Я жила у них тиждень, і з іншою я теж жила тиждень. Це, напевно, та річ, яку варто спробувати кожному у житті. Після Львова туристи поїдуть у Старий Самбір. Вони дізнаються у тій країні, з якої вони про цю програму, подаються на цей проект, і ми їх відбираємо за мотивацією і рівнем англійської мови. І тоді вони приїжджають сюди в Україну і на різні соціальні проекти. Перебуватимуть вони в Україні 6 тижнів. За весь час вони роблять пости у соцмережах, де розповідають історії. Таким чином популяризують Україну серед своїх підписників. Іванка Дусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
І це був останній матеріал цього випуску. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете, як завжди, повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на наших соцмережах та на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Випуск новин наступний о 17:00, і мій колега Сергій Барашевський розкаже більше. Я ж бажаю вам гарного дня.